Зайшла в домашню баню з бойлером, відкрила один з кранів з гарячою водою, а той під напором почав поливати ноги окропом. Такий нещасний випадок стався з дворічною Анною з Одещини. На плач одразу прибігла мама і повезла дитину до лікарні. Ми побачили вже, коли пройшло минут 5, хвилин 5 пройшло. Ми зразу її замотали, та в нас лікарня рядом, за углом. Ми прибігли туди, у нас лікарня маленька, зовсім, що могли, то зробили. Через надто глибокі опіки дитину екстрено з місцевого медзакладу доправили в Одесу. Проте через погіршення стану на 11-й день її госпіталізували до Львова у лікарню Святого Миколая. Діагноз звучить як термічний опік 2А, Б, 3 ступінь, 15%, з яких 14% – це все 3 ступінь, тобто глибокий. А обох стоп, правої гомілки і обох стегон. Тривалий контакт із гарячою водою призвів до того, що ці тканини вже як проварились, і вони настільки все глибокі, що воно просто усе вже зруйноване. Дівчинку потрібно було негайно оперувати, а саме видалити мертві тканини. Інакше могли б наступити незворотні процеси. В Ані ми були вимушені ампутовувати всі пальчики обох стоп. Тобто, окрім того, що вона буде мати дефекти шкіри, як рубці, пересаджену шкіру, а до цього всього вона ще не буде мати усіх 10 пальців на ногах. Відтак два пальці видалили повністю, а решту – із частковим збереженням фаланг. Щоб дитина не втратила здатність повноцінно рухати стопами, медики вирішили застосувати VTM-покриття. Це унікальний синтетичний матеріал, що проростає власними судинами пацієнта та стає його новою дермою. Воно потребує потім досить тривалого часу для закривання, вже безпосередньо робити пересадку шкіри, автодермопластику. Тобто плюс-мінус це біля 4 тижнів. Від того часу, як ми поставили це бітєм, тобто зафіксували на ранах, за умови, що все успішно, тобто, що там не відторгається нічого, не інфікується, до закривання уже готового бітєму, тобто готової, скажімо так, підготовленої основи, щоб туди пересаджувати шкіру, проходить приблизно 4 тижні. Раніше це покриття в Україні не застосовували через високу його вартість. Проте завдяки благодійній організації Християнська медична асоціація та фінансуванню урядом Тайваню це покриття доступне у лікарні. Додамо, що нині з Анною займаються фізичні терапевти, а далі родина планує поїздку за кордон. Ірина Цвігун, «Правда тут», Львів.